ще один момент, на який звертають увагу святі отці, що ми причащаємося заради успадкування Царства Небесного і те, щоб мати дерзновіння перед Богом. І оце дерзновіння перед Богом, воно однозначно нас спрямовує до тексту Священного Писання. Якщо ви подивимося на текст Старого Завіту, який переповнений молитвами, як я вже згадував, до Бога ми зверталися по-різному, але з напрочуд підкресленим благоговінням і навіть страхом. Господи сил, Владико небес, суддя, ти наш суддя, ти наш вседержитель, ти той, хто карає і милує, то той, хто рятує і водночас може і осудити. І от максимальне таке благоговіння, буквально недавно на днях з'явилася така цікава замітка, я вже не пам'ятаю, хто авторство, відразу прошу пробачення, якщо я авторське право викрадаю, що, мовляв, племена африканських народів, коли їм розповідали перші місіонери, християни, що до Бога можна говорити напряму, вони просто падали в обморок. Як до Бога можна говорити напряму? Через шамана? Так. Через якогось чаклуна? Так. Він має говорити. Так от, Новий Завіт дозволяє, наділяє нас великим дерзновінням перед Богом, звертатися до Нього не тільки напряму, але і дозволяє таке сімейне, ну, напевно, панібратство, дійсно, сімейне панібратство. Тому що Христос на Тайній Вечері каже до своїх учнів: не називаю вас слугами, називаю вас друзями. А не тільки друзями, а виявляється, ще й дітьми. Тобто ми можемо звертатися до Бога з зверненням: Отче, Батько, той, хто найрідніший, той, хто найближчий. І для того, щоб мати таке дерзновіння, треба дійсно належати до тих, хто іменується святими. Не по свідоцтву про народження, не по гарному хрестику на грудях, а дійсно по життю і по поведінці. Причому можна зауважити, дякую, Отче, за акцентування уваги саме на зверненні, тому що мене колись самого вразило таке пояснення, що наше звернення в молитві «Отче наш», навіть в слов'янському варіанті, в українському варіанті «Отче» – це все-таки щось сімейне, але разом з тим пафосне «Отче». Ми звикли, все ж таки, ти не можеш сказати «Отче, відсядь від мене там на 2 метри, ти мене тут тісниш». Все-таки це якесь таке більш формальне спілкування. Але в сім'ї вже, це вже добре. Втім, у єврейському варіанті все-таки це звучить як «Авва», як лепіт маленької дитини «Абба». Маленька дитина, перше, що говорить, вона каже цей лепет «Абба» – тато або «Амма» – мама. У нас кажуть «мама» – папа там чи тато, а там говорили «Абба» – «Амма». І от мені завжди згадується цей момент, що ми звертаємося, так точно, як ви кажете, як діти, але навіть як немовлята, як лише ті, хто роблять свої перші кроки в цьому житті. Відразу скажу такий цікавий лінгвістичний феномен моєї найменшої дитини. Він принципово учиться тільки говорити, 2 рочки. Він вміє говорити «мама», «бабусь», «баба», все. Але тато в нього називається «Ай'є» або «Ой'є». Ми вже півроку ламаємо голову, чому так? А тому що я приходжу додому, він каже «О'є». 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 До речі, це «Абба», «Абба». Коли Мойсей питає: «Господи, яке твоє ім'я?» Те, що ми в нашій традиції Біблії читаємо як «сущий», той, хто є, є. Живий істинний Бог. І відповідно, це нормально, коли ми до Бога звертаємося дійсно по-батьківськи із цією ніжністю, яка відзначена в Євангелії від Іоанна, коли Христос являється по воскресінні Марії Магдалині. Вона не просто каже його «раві», а «раввуні». Можливо, навіть в українській мові, якщо звертатися «учителю», в такому ніжному звертанні в нас немає еквівалента. Так, ти можеш уявити собі, як це можна пистливо сказати. А ми вчителів завжди боялися. Так. Відповідно, і ми маємо дерзновіння Бога, не тільки до Нього звертатися безпосередньо, ми маємо право Його називати Отцем. Це дуже важливий такий момент цієї гідності, про яку ми вже згадували. І відразу ще зосереджу нашу увагу, яку молитва «Отче наш» нас супроводжує завжди.
В ранкових молитвах є «Отче наш», в вечірніх молитвах є «Отче наш». Ми сідаємо їсти, ми обов'язково читаємо «Отче наш». Люди, які сімейні, в них є діти, вони, залучаючи дітей до молитви, кажуть: «Дитина, читай «Отче наш», так?» І що ми бачимо? «Отче наш, жий, сина, ніби…» А тут же слина тіче, тому що їсти хочеться. І це «Отче наш» проскакує, як кажуть в народі, від зубів відскакує. Так от, звернімо увагу, як правильно читати молитву «Отче наш». І сподоби нас, Владико, з дерзновінням і неосудно звертатися до Тебе. І ми, фактично, молитва «Отче наш» довершує нашу літургійну молитву, нашу спільну молитву. Вона стоїть не тільки в основі, вона стоїть в центрі, вона стоїть на вершині. І, відповідно, якщо вона займає таке місце в літургії, то кожен із нас, батьків, повинен своїм дітям нагадувати, що молодець, що ти вивчив, речитатив ти знаєш, але знай, що ця молитва, вона найголовніша. І тому краще відвернися від столу, повернися до ікони, відвернись для того, щоб твої думки не були за тарілкою. Прочитай цю молитву з благоговінням. І однозначно, що я двома руками за, щоб ця молитва співалася усім храмом. Однозначно. Так, це чудова практика. Тому що я розумію, що забираю хліб у хористів, я забираю хліб і славу в великих композиторів, але… Ну, не заспівають люди кедрова отця. Да, я вже прошу пробачення перед вами, як професіоналом у співі. Але свято місто пусто не буває. Велика мелодика в церкві з'явилась тоді, коли багато людей розучилися молитися, розучили і забули текст піснеспівів. І тому однозначно вірою «Отче наш» повинен співатися усім загалом. Я, знаєте, пам'ятаю момент в моїй бусслужбовій практиці. Мене лише тоді рукоположили водоякона. І в Україну приїхала делегація із міста побратима із Білорусі. Була така практика, коли в кожного міста були побратими. В Німеччині, в інших містах, в країнах. А приїхали ті мої знайомі, в яких я вже колись був, це місто. Солігорськ, ми в них колись були. Мабуть, йшов лише перший чи другий місяць мого діяконського служіння. Я повернувся до людей із таким запалом молодого діякона, активно жестикулюючи, радіючи тому, що врешті за цей останній місяць люди вивчили цей соборний спів. Бо до мого діяконства люди не співали в нас взагалі разом «Отче наш». Буквально після мого рукоположення повернувся вперше до людей на наступній службі, ми почали з ними співати, вчити. Це було важко, люди, знаєте, довго запрягали, дуже довго. Але вже під приїзд тих моїх знайомих з Білорусі співали всі. Вони потрапили на велике свято, мабуть, було Різдво Богородиці. Храм був переповнений людьми, в храмі було чоловік 300. І всі вони одноголосно, так єдиними устами, і хотілося б вірити, єдиним серцем співали «Отче наш». І те, що ви говорите. Після служби до мене підійшла керівниця делегації, вона була заступник голови муніципалітету в Білорусі. Вона каже: «Отче, каже, я ніколи в житті…» Вона ходила в храм, але в них там такої традиції не було. Вона не бачила. Вона каже: «Я ніколи не бачила, щоб весь храм співав. Боже, кажу, треба звозити її на Закарпаття, там, чи ще куди, де всі співають». І вона каже: «Я така в захваті, я відчула себе потрібною, я відчула, що в цю хвилину і я не лише глядач, а я активний учасник». Каже, ми тут, як здавалось би, офіційна делегація, але співали всі як діти. До речі, загальний спів у храмі для мене відкрився зовсім по-новому, коли я прочитав газетну статтю 1924 року, газети, які видавалися за Польщі, Православною церквою. Тоді ж відбувалася календарна реформа якраз Польської церкви з ініціативи Константинополя. Там описаний цікавий історичний момент. Справа в тому, що календарна реформа, вона відбувалася в часі Петрівки. Тобто кінець червня, початок липня. Фактично була дуже пізня Пасха, і в багатьох тих храмах, які переходили на календар, Петрівка пропала зовсім. Тобто відразу було в неділю у усіх святих, понеділок і вівторок було Петра і Павла по новій календарній реформі. Люди в 1920-х роках, влітку, вони всі були на полях. І вони цю календарну реформу не помітили. Але що сталося 28 серпня? 28 серпня в Почаївську лавру зібралася велика, величезна сила селена людей, як і завжди, як і донині, вже 100 років тому ця історія була. Але за новим календарем
вже припадало 10 вересня сучасного календаря, День пам'яті преподобного Іова Почаївського. І от, згідно розпорядження церковної влади, монахи і священнослужителі, які і скорбіли з цієї нової календарної реформи, підкорилися благословенню священначалія і почали службу саме преподобному Іову Почаївському. Дійшли до поліїлею. І коли на поліїлею вийшли священнослужителі, фактично доспівалися «Хваліть ім'я Господнє», далі має бути величання. І весь храм починає співати величання у спінню Пресвятої Богородиці. Священники розгубилися, і храм продовжує співати богородичні богослужбові піснеспіви. Священникам єдине, що залишалося, піти в храм, в вівтарь, переоблачитися в голубе облачення, скинути зелене і вернутися на календарно до того календаря, який був. І от виходить, якраз загальний спів вірян повністю нівелював всю календарну реформу, яка впроваджувалася на той час в історичній Волині. Це Почаїв, Волинська область. Це чудова історія. Ви знаєте, нещодавно було дуже багато дискусій, і мені багато писали стосовно ймовірної зміни у молитві «Отче наш» у християн західного обряду. І я собі думаю, що наші би парафіяни просто би не дали, тому що вони співають «Отче наш». Завжди, роками, століттями. Ну і по суті, літургія – спільна справа. А що ще може бути спільніше, як єдиними вустами і єдиним серцем проголосити оцю молитву? Тим паче, що ми один одного називаємо брати і сестри. Це ж не просто заради гарного слова, а й за того, що ми маємо одного Отця Небесного над нами. Отже, про саму молитву «Отче наш», я думаю, сказано і проаналізовано вже дуже багато. Хто цікавиться, ось нещодавно вийшов якраз новий проєкт Владики Антонія, також він дуже розгорнуто і широко говорить саме про молитву «Отче наш». Але священник в храмі після завершення цієї молитви, після піснеспіву, завершує її таким собі заключним возгласом. Що він свідчить, що він виголошує? Взагалі традиція завершення молитов, вона в ранньохристиянській літературі вказується на те, що єпископ, священнослужитель, який очолює богослужіння, він може молитися, приблизно йдеться текст, по яких ми навіть зараз читаємо, і віряни, які стоять у храмі, мають обов'язково сказати «Амінь». Тобто я розділяю з вами цю молитву. Про багатьох вірян ранньохристиянської церкви, як характеристика їхньої приналежності до християнської громади, було сказано, і він з нами казав же ж «Амінь», що означає, що він погоджувався з нами. Священник виголошує славослів'я, яке повністю, майже дослівно цитує молитву Господню Ісуса Христа з Євангелія, що «Твоє, тому що, Господи, Твоя є і царство, і сила, і слава». І тільки далі виголошується тріодологічна формула – Отця, Сина і Святого Духа. І амінь має бути не тільки хором, амінь має бути, знову ж таки, усіх людей. Тому що амінь – це не просто гарне довершення, а це означає, що все, що було сказано до цього, я розділяю, приймаю як своє сповідання віри і однозначно сповідую так. Тобто цю хвилину фактично вкотре і вкотре священнослужитель своїми устами виголошує свою не просто приналежність, а нерозривність вівтаря і храму, священства і людей. Однозначно. А амінь довершує все. Дякую вам, Отче. Дякую за цю плідну розмову. Ви знаєте, найголовнішою метою цього проєкту, який ми задумали, який пробуємо звершувати і донині, є спроба зробити так, щоб ота прірва між вівтарем і храмом постійно і постійно підсипалася, підсипалася, підсипалася і врешті вирівнялася, щоб люди відчували себе активними і необхідними, безумовними учасниками тієї молитви, яка лунає із вівтаря. І дякую вам, що ви також долучилися до наповнення цієї прірви. Що ж, до наступних зустрічей, надіюсь, із вами. З вами було дуже приємно говорити. Ну, а ви, дорогі брати і сестри, не забувайте ділитися цими відео, рекомендувати їх своїм близьким, писати коментарі і всіляко долучатися до того, щоб якомога більше ваших близьких, ваших знайомих стали не лише глядачами, але й живими учасниками богослужіння. Нехай вас береже Бог!